Усім привіт і здоровенькі були. Зразу показую вам красу навкруг нас. Дивіться, осінь тут, ось така шикарна, червона, жовта, переливається різними кольорами. Майже кінець жовтня, а ще майже все листя на місці. І тільки починає міняти свій колір. Не всі приготували грандіозні декорації до Хеллоуіна. Тут тільки котики чорні виставлені справа. Дехто колись, мені так здається, навіть ті самі 14 років назад, як ми приїхали, було більше, чи просто ми ходили, знаєте, іншими вулицями, іншими районами, іншими містами. А з часом ми поміняли ті міста і ті райони. Наскільки я знаю, будинки, де живуть євреї, вони це не признають як свято, вони не виставляють. Хоча все залежить, знаєте, від віку тих людей, які живуть в тій хаті. Якщо десь є діти, можливо, діти і хочуть щось такого з часом виставляють, коли діти підростають і розуміють, що це таке. Де живуть люди постарші, тим уже не до цього. Мексиканці також би не сказала, що дуже це свято люблять. Ох, чорна кітка перебігла дорогу цьому, що переді мною. Не сказала, щоб мексиканці дуже полюбляють це свято, але дехто є, комусь подобається, хто має звідки викинути лишні гроші на ці декорації, тому що вони не дешеві, можуть собі також це дозволити. Полюбляють американці, місцеві, ті, що тут вже, не знаю, народжувалися, живуть. Хто має хист до цього, декотрі виставляють, знаєте, що-небудь, лиш би було. А дехто виставляє, ну, таке щось зі смаком, так скажемо. Хоча який тут може бути смак на скелети та на якісь там привиди. Але є люди, що, ну, гарно оформляють. Хтось буває, що накладає багато непотребу і також не гарно. А дехто зовсім нічого не кладе, це для них не свято. Але в тих районах, де багато ходять дітей, а дітей ходять у багатих районах, так скажемо, у багатих місцях, де містах, де знають, що живуть заможні люди, ось там і ходять багато дітей, тисячами. Приїжджають з навколишніх міст, сіл, всі туди, бо знають, що там живуть багаті, що там будуть цукерки, що там буде все. На тій минулій роботі, де я жила, у місті Саміт, то рахується таке, знаєте, заможне місце, не дешеве. Ось там була завжди купа дітей, як і в центрі, де були бізнеса, магазини, ресторани. І так у приватному секторі, біля будинків, завжди ходили діти. До ночі, до темка. Всі, звичайно, одягнені в якихось там хеллоуінських, карнавальних, так скажемо, костюмах. Усі з великими торбами для цукерок. 30 жовтня буде Хеллоуін. Минулого року приходили і до нас, але в нас, ну, маленьке містечко, здебільшого навкруги індуси. Індуси також це свято, знаєте, не дуже. Це не їхня культура, це не їхні традиції. І тому було небагато дітей. Цукерки ми виставляли, звичайно. Але такої толпи не було. Дивіться, які дерева червоні. Так і тут. Ми також не збираємося викладати ніякі, знаєте, декорації. Тепер є у продажі такі великі
скелети розміром з хату, скелети та інші якісь такі різні. По-перше, то треба мати місце, де тримати. По-друге, то треба любити. Воно до нас також ніяким боком не приєднується і, ну, не наше. Це буде інтересно. Бачите, ми будемо їхати за якою машиною, ну, але вже як є. Щось я вас нерівно поклала. Але Хеллоуін має місце бути. Чи буду я щось знімати, чи не буду на Хеллоуін, не знаю. Але кому інтересно, дивіться мої відео, ті, що я знімала раніше. Отам, у тому самому містечку Саміт. Я знімала, як ми ходили, я з цими хлопцями своїми ходила отам по центру міста. Яка там кількість дітей і яка там кількість цукерок переходить, перерахувати ніхто не може. Тому що дуже багато. Як таку красу вам не показати? Що ще можна показати дорогою на роботу? Ось ці переливи кольорів. Мої маленькі ці дівчата, вони ж мацьонькі, одні рік, третій, три. Але мама також завжди костюмчики їм готує. І сама одягається, як щось знайде, знаєте, собі по темі, та й чоловікові. І вони йдуть, така сім'я, всі в одній темі, всі одягнені. Як сімейство, цього разу в них було сімейство єдинорогів. Але також це для хтось це не розуміє, і хтось від цього фукає та фекає, а хтось получає просто від цього задоволення. Просто вийти з сім'єю десь, з кимось зустрітися, когось побачити ще. Хтось має за цього якийсь фан, як вони тут кажуть, задоволення. Тому що діти тут не так дуже часто десь виходять і зустрічаються, і, знаєте, це для дітей, це скоріше для дітей віддушина, а батькам завжди, як сказати, як мід на душу, коли дитині подобається, коли вона щаслива, коли вона хоче цього йти, вона цього прагне, їй подобається. Тут все для дітей. І в таких районах дорогих є на що подивитися. Я б не сказала, що якщо дорогий район, то багато декорацій. Отут зараз справа буде. Ой, не знаю, чи ви побачите. Ось тут зараз я вам ось так покажу. Дивіться. Поїхали далі. Далі дивимося на красу. Що собою уявляє багатий район? Район з мінімальною, так скажемо, кримінальною обстановкою. Мені здається, що це поняття таке приходяще. Колись можна було сказати, що от я живу в крутому місці, де криміналу там по мінімуму. Відколи настала криза, кримінальна ситуація змінилася. І змінилася не тільки в бідних містах, але й у багатих. Тому що з бідних міст потягнулися люди з липкими руками в багаті міста. Почали частіше приходити, в ті роки, в роки ковіда. Тож ковід тягнувся, той 2 роки тримав людей, знаєте, під якимось ковпаком. І почали під хати приходити, знаєте, такі досить дивні люди, яких раніше не було. Якісь проповідники церков, щось приносили, там якісь картинки, не знаю, там про ще щось. І, як мені здається, та й на той час ми також думали, що то так і є, що то були якісь, знаєте, наглядачі. Дивилися, хто де як живе, що мають кругом хати, що де погано лежить. Ну і так, після таких от якихось навідувань,
приходили прошечі, знаєте, просити, поможіть, криза, важко жити, багато дітей, там я хворий, чи що, з якимись папірчиками. Після того, трас-бах, у людей почали пропадати. У кого велосипеди дорогі з-під хати, у кого автомобілі почали зникати. В дорогих містах, де раніше такого люди просто не очікували, де машини біля хати стояли навіть не закриті. Ну, що ти їдеш чи не їдеш? Хватить їдь вже, повна хата, повна машина дітей, і вони щось мошкаються. І тому сказати, що приїжджайте до мене в цей район, де я живу, це є район, нема криміналу, все добре, все чудово, не можна. Люба статистика є в інтернеті, і знайти цю статистику можна завжди, відкриваючи. Звичайно, треба знати англійську мову, не знаю, чи є це на наших мовах зрозумілих. Але це все можна знайти. Якщо ви собі загадали якесь місто, там Саміт чи Вестфілд, дорогі міста, там завжди є звіт про кримінальну ситуацію міста, любого, як дорогого, так і бідного, де живе чорне населення здебільшого, де живе біле, там завжди є план, така мапа міста, де розмальовані місця, де частіше виявляють кримінал, або робиться кримінал, там якісь чи кражі, чи розбої якісь, чи вбивства, чи ще щось. Все розмальовано своїми кольорами. І все можна знайти і знати. Тому що з кожним роком ситуація міняється, а криза зробила свою справу. І тому, можливо, оці п'ятна на мапі розповзлися в різні боки. І якоїсь такої, знаєте, впевненої думки ніколи не можеш мати. Що я живу там в класному місті. Так що отакі справи, дівчата. Зараз ніде нема впевненості ні про що. Ні тут, ні там, ніде. Просто, а жити все рівно десь треба. В дорогих містах не докупишся житла. Рент дуже дорогий. А в містах дешевше. Не таких багатих. Житло дешевше, але ніколи не знаєш, хто там швендіється попід хату. Тут до Хеллоуіна навіть магазини відкриваються, такі, знаєте, сезонні. До Хеллоуіна магазин називається Spirit of Halloween, де можна купити різні причандалі до цього свята, від костюмів до декорацій. Любе! Очі розбігаються. Від отих скелетів, від отих надгробних плит, що тут є. Єдине, чого я не розумію, то це надгробні плити, які викладають у цей день до цього свята. Роблять з подвір'я кладовище. Ну, це також треба мати любов до цього і хист, щоб це показати. Щоб зробити з цього фан. Оце листя тут, не знаю, чи воно прибереться вже до свят, чи ні. Це діти будуть ходити оцим листям, шпотатися. І будуть збирати цукерки. Дехто, бачите, просто виставляє декорації такі осінні. А осінь це пов'язується з чим? Врожай, сіно, квіти, гарбузи. А дехто ще траву поливає, бачите?
спати скоро, бо вже скоро буде морози, а вони ще її поливають, щоб була зелена. Дощів нема, звичайно, трава сохне. Нема, ось тут також по дорозі. Не бачу, щоб хтось щось виставляв. А тут пару плит тут є біля хати. Тут десь недалеко має бути така хатчина, де кожного року щось там виставляють. Давайте поїдемо, подивимося. Дівчата кажуть, роби більше відео, розповідай. Ну, можна і великі відео робити, але дехто каже, що забирають час довгі відео. Тим більше мої відео такі, як, скажімо, розважальні, вони несуть, знаєте, ніякої такої серйозної інформації. І забирати в час людей також не смію. Так, поспілкуватися трошки, почути новини від вас. Привіти і вітання з тих місць, де ви живете. Ось тут зараз вам покажу одне є містечко. Також я показувала вам і не раз тими. Ось тут, бачите? Тож наклав, зробив кладовище. Ну також, це треба любити. Зараз буде перед нами хата, де також роблять декорації. Ну, і минулого року у них також це саме було. Також вони виставляють різні. Не знаю, чи я зможу це приблизити, не зможу. Кожний щось робить на свій смак. І от скільки я приїхала, тут якісь пару привидів висять на дереві, бачите, біленькі. Щоб сказати, щоб так всі тут у захваті від цього свята, і що всі святкують, і що всі прикрашають, ні. Можливо, ще до 30-го, що ще повиносять, не знаю. Ось тут коло хати є. Чи видно, також наклали всякої всячини. Тут сидить скелет під зонтиком. А я йду до своїх дівчаток. Сьогодні одна це в школі, тут називається школа, садочок, до 3-ї години. Буду з другою так трошечки наодинці, а потім треба буде їсти щось їм приготувати. То буду мати сьогодні трошки більшого часу, більше часу для цього всього. Тому що з двома не наготуєшся. Коли одна, то ще так-сяк. З двома трошечки важче. І вони, знаєте, як ті медвежата. Одна навперед одну, лізуть до мене, ну, лиш би сіла я на диван, і вони одна навперед одну штовхаються, щоб до мене на ручки. І та тулиться, і та старша хоче, та старша крепша, вона цю штовхає, що, типа, з дороги, з моє місце. Та паде, бідна, плаче. А та старша не розуміє, що вона робить їй шкоду. Вона також хоче, так і до мами біжуть, так біжуть бігом тиснутися, одна навперед одна. Такі мечоньки, так хочуть, щоб їх полюбити, приголубити, так хочуть, щоб бути з ними. Дівчаточки, сироїжечки. Ну і покажу вам ось цей зараз коридор такий. З дерев, які також поміняли вже свій колір. Колись тут був зелений коридор, тепер стає ось такий жовтя.
зовсім без листя. І на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, бай-бай. Чула, що і у нас там згадують про Хеллоуін. Розповідайте, що у вас там. Звідки дивитеся? Пишіть. Чекаю від вас коментарів, ну і, звичайно, лайків. Цей канал для того, щоб ставити лайки, спілкуватися. Все, бувайте здорові, всім всього найкращого. Бай-бай.